Доброго ранку, 8 година, на ЮА Поділля випуск новин, студія ведуча Світлана Поробок. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегону Гречани-Чорний острів буде закритий з вечора і до ранку протягом 3 днів, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Мирончак. З його слів, на переїзді виконуватимуть термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту закриють з 19-ї години до 6-ї ранку 18-го, 19-го та 20-го серпня. Відновлять рух транспорту після 6-ї ранку 21-го серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238-го кілометру перегону Гречани-Чорний острів через населені пункти Олишин, Велика Калинівка, Осташки, Педоси, Водички та автодорогу М-12 Стрий-Знам'янка. Ритми міста із такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка британського художника українського походження Сергія Овчарука. На відкритті побувала наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Усі представлені роботи Сергія Овчарука виконані мастихіном, а не пензлем. Це дуже непроста техніка, дуже треба колір відчувати, тому що імпровізація. Тобто ти починаєш з чогось голови, але ти ніколи не певний, чим воно закінчиться. І от то мене більше всього і везе, така непередбаченість. Тому дуже важко і треба колір дуже вбивати, знаєте, тому що поправити не можна. Пензлями можна записати, а тут же можна тільки все скрести чи спалити, чи порвати. Народившись у Львові, Сергій Овчарук у Хмельницькому провів своє дитинство. Свідоме дитинство 65-го року, до 80-го, поки я не залишив Україну, я провів тут і вчився в художній школі. І цього року, якраз от зараз, думаю, в цей час, якраз 40 років, як я закінчив художню школу. Так що от ви маєте звіт. На персональну виставку митця прийшли викладачі Хмельницької художньої школи, у якій він навчався. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко каже, у нього особливе відчуття кольору. Є багато різних серій. Це і Лондон, і Венеція. А серія «Ритми міста» вирізняється динамікою міського життя. Імпресіоністично він працює як манера. Імпресіонізм – це окремими чистими мазками, які сполучаються, стоять один біля одного, які на відстані нам дає зображення. І воно виходить таким об'ємним, тому що імпресіоністи казали, що чорного кольору взагалі не існує. І навіть тіні завжди кольорові. І тому на відстані це здається зображено в 3D-техніці. А експресія тут в тому, що все абсолютно в нього живе, рухається так, як він це відчуває, як він бачить. Хмельниччина є домівкою для багатьох творчих людей, для багатьох художників. Він тут навчався і зараз він показує свій талант усьому світові. І нам приємно, що у біографії художника, який виставляється в багатьох галереях, музеях всього світу, картини якого є в багатьох приватних колекціях, так само в багатьох країн світу, в біографії цього художника є стрічка із зазначенням «Хмельницька художня школа». Переглянути виставку Сергія Овчарука «Ритми міста» у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до 8 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Всеукраїнський фестиваль-конкурс гумору та народної авторської жартівливої пісні «Лісапет-фест» вперше відбудеться на Хмельниччині. Про це повідомив концертний директор гурту «Лісапетний батальйон» Сергій Фаліон. За його словами, відбуватиметься фестиваль-конкурс у селі П'ятничани Чемеровецького району 17 та 18 серпня. 17-18 серпня відбудеться перший фестиваль жартівливої та авторської пісні «Лісапет-фест». На цей фестиваль ми запрошуємо різноманітні, звичайні, прості, аматорські, народні колективи з усієї України, з різних сіл. Хоч трішечки якось поляризувати оцю народну пісню, жартівливу пісню, авторську серед звичайних людей, серед села. Сільський, скажімо, такий жанр трохи просунути, подивитися, можливо, відкрити якісь нові імена, нових авторів, нових виконавців, нові народні гурти, які собі по селах, знаєте, там за мішок гречки співають, ніхто про них не знає. Перший день це буде конкурс. Він буде весь день іти, тому що дуже багато гуртів зареєструвалося. Буде конкурс серед цих гуртів, вони виконують 2 твори, обов'язкова умова. Один з творів, якийсь ремейк на «Лісапетний батальйон». За словами Сергія Фаліона, 2-го дня на відвідувачів фесту чекає караоке на Майдані та гала-концерт.
А друга пісня – це або авторська, або народна, гумористичного плану, характеру пісня. В журі буде Ігор Кондрацюк, власна Наталя Фаліон, засновниця цього фестивалю, Микола Янченко, народний артист, Оксана Пекун буде також, ну і Нікола Петраш. На другий день буде караоке на Майдані з Ігорем Кондрацюком, десь півтори години, і з 18-ї години почнеться гала-концерт, на який ми запросили наших друзів, відомих українських артистів, таких як Тетяна Піскарьова, Петя Чорний, гурт «Фрістайл», гурт «Тріода», шоу-дует баяністів «Віва». За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося за півгодини.